Доброго дня. Сьогодні хочу вам розповісти про продукцію компанії Вільгер. Такий короткий огляд. Чому саме Вільгер? Ну, досвід привів нас до самого цього Вільгера. Ми пробували використовувати різних виробників. Ось в такому вигляді запчастини, форсунки, рампи, розподілення. Перевагою є те, що в них дуже уніфіковані всі з'єднання, тобто можна комбінувати під різноманітні рішення, задачі, асортимент в них дуже великий. Зручність підбору, наприклад, дозуючих шайб, тих самих ковпачків, наконечників розпилювачів, якщо це форсунки, фільтриків різноманітних. Все це воно автоматизоване, програма є на комп'ютері, на телефоні. Всі свої дані, які тобі треба, забиваєш, і воно тобі шукає підходящий варіант для певної задачі. Для нас, що є перевагою у Вільгері? Ось, наприклад, ось якість самої пластмаси, з якої виготовлені всі ці деталі. Вже перевірено роками, витримує і каз, і аміачну воду, і ортофосфатну кислоту. Адже ортофосфатну кислоту не всі пластмаси витримують. Вже в нас був такий досвід, роз'їдало дуже швидко. А ось це все перевірене, в принципі, дуже така якісна, нам дуже подобається. Також є великою перевагою те, ось, наприклад, ми використовуємо такі форсунки з ковпачком. Тобто, як тут ковпачок без отвору. Ось як, наприклад, в інших виробниках, не буду називати їх. Ось є такий отвір. І була дуже така проблема, що туди забивалася пилюка. І воно тут таке набрякала така гуля із куряви і рідкого добрива, ну просто треш. А це все в принципі герметично, надійно. Ось простий клапан, така мембрана. І тут проблем взагалі нема. Плюс є кріплення. Ось ми розробили ось таке кріплення універсальне під цю форсунку. Болт на 6, гаєчка на 6, використовуємо нержавійку і кріпимо, куди нам там треба, подобається чи підходить. Ось така ситуація. Але не на всіх сівалках можна поставити таку форсунку. Ось, наприклад, ми в основному використовуємо все на просапних сівалках. На керенах, на аплікаторах, де можна чим найближче розташувати до точки, коли вже в нас рідина вже вноситься в ґрунт чи по насінню, для того, щоб у нас менше стікало з трубки. Але є такі сівалки, зернові, наприклад. Ну, в основному зернові сівалки. Ми використовуємо ось таку схему. Тобто є форсунки, які в рампу у нас вставляються. І їх великий плюс те, що вони можна їх перекрити. Тобто через один, бо часто буває сівалками сплошного висіву ріпак, наприклад, чи соняшник, і вони бувають через ряд самий висів там заглушують, то і треба також заглушити вилив. Тобто дуже, дуже зручно в цьому плані. Також під рампи ось ми розробили кронштейн. Ось такий. Він також наборний. Тут ми кріпимо болт під шестигранник. Теж на 6. Нержавійка. І набираємо. Рампи є на 3 виходи, на 2 виходи, на 4 виходи, на 1 вихід. І все, я ж кажу, все уніфіковане. Дуже часто, в основному, я б сказав, ви на просапних сівалках використовуємо рампу ротометрів для розподілення, і плюс у нас візуальний моніторинг виливу. Тобто ми бачимо, де в нас забито, не забито. Продукція цих ротометрів, асортимент є представлений трьома видами ротометрів. Тобто є ультра, малий потік і стандарт флоу, ну, звичайний. Воно також все підбирається, ну, в основному, ми використовуємо малий потік ротометра. Це десь норми від там, 15 літрів там, до, ну, на керенах так само використовуємо до 200 літрів. Все, що більше, треба використовувати стандартний потік. Ну, я ж говорив, що все це підбирається в програмі, все це забито, можна порахувати, то проблем немає. Також по форсунках розповім, що в них є такі ось двійники. Наприклад, в основному це використовується на каренах, де використовують по дві лапи на ряд. Тобто через двійник ми роздвоїли поток і
вносимо каз. Ось як бачите, ковпачки є під різні рукави. Під 6, під 8, є під 10. Це пневматичні з'єднання. Є такі з'єднання. Ось. Наприклад, це під 10 рукав. Тобто, також в форсунках є ковпачки різного тиску відкриття. Синій ковпачок – це 4 PCI, тобто фунт на квадратний дюйм. І є на 10 PCI ковпачок. Ну, використовуємо в основному на 4. Так само і в оцих ось форсунках, які представлені. У нас є навіть різноманітної геометричної такої конструкції. Є на 4, є на 10 PCI. Також ми використовуємо моніторинг виливу, до речі, що є перевагою для нас, що компанія Вільгер має весь асортимент товарів для нашої задачі. Тобто від моніторинга виливу механічно-електронного, механічного в плані візуального мається на увазі, до електронного. Ось у нас електронний витратомір Вільгер. Програма встановлюється на планшет на базі Android. І ми бачимо, в кабіні трактора нам не треба крутити голову назад. Ми бачимо, що в нас відбувається. Чи в нас виливається в рядок, чи не виливається. Забито, чи не забито. Ось, наприклад, покажу вам датчики ці. Ось вони йдуть, які вставляються в самий витратомірчик. Ну, окреме буде відео про цей моніторинг. Так, що я хочу ще розповісти. Ось, хочу про дозуючі шайби. Їх асортимент просто майже безмежний. Під різні норми. Ось. Такого і конкуренту, такого отвору точно немає. Тут я навіть не знаю, це якийсь 0,25 міліметра, я б сказав. Ну і, понятно, більше є. Так, різниця їх в тому, що ось такі шайби ОРС, вони називаються, вони в нас вставляються у форсунки такого типу. Тобто тут вони. А якщо в нас нема форсунки, ну буває таке. Ми вставляємо їх прямо. Так, фітинг десь треба знайти. Ну, наприклад, це буде 50-й. Ось воно. Те, що я говорив, уніфікація. Уніфікація тут на вищому рівні. Ось такі шайби, це в нас комбоджет називається, вони вставляються в нас безпосередньо в ковпачок. Ось у нас воно тако в вигляді. І що їхня найбільша перевага, те, що вони не губляться. В інших виробників, коли нержавійка шайба, ти ковпачка зняв, шайба впала в землю, її, коротше, і все, і погубив. Вставив і все, вона нікуди не дінеться. Також в них є, що сама перевага, в них дуже велика площа фільтра, ось цього, який вставляється. Більше, ніж у конкурентів, тому період часу від того, коли ми почистили цей фільтрик, і коли він забився, буде більший. Так, далі, що в нас є. Також в них є ось такі, прям, якщо без форсунок, там якісь там варіації, ну, тобто, є варіанти різні під різні задачі. Тобто до вибору, до кольору, як то кажуть. Так, і розповім коротенько. Будуть питання, чому в нас тут аж 4. Ну, це в комплект йде 4 кульки ось такі. Ось такого кольору це металева. Далі це вона така керамічна, напівпрозора. І дві з пластику. Вони по вазі різні. Тобто це сама важча. Це середня, і це дві, вони по вазі однакові, просто різні за кольором. Вони підбираються під різні норми. Знову ж таки вертаюся. Є програма, в якій можна так само підібрати під норми, які нам кульки потрібні. Ну ми в основному, якщо це КРН у нас, тобто норма там від 100 літрів, навіть не так, від 70 літрів на гектар і там до 200, ми завжди вкидаємо металевий, і ось такий керамічний півпрозора кулька. Для чого дві? Для того, коли якщо в нас норма 70, металева кулька буде лежати ось на дні. І тобто вона нам не скаже, чи в нас там забився ряд, не забився, чи там іде рідина.
Коли ми будемо вносити 70, то в нас металева буде на дні, керамічна буде, ну, десь, грубо кажучи, десь от такі. Тобто ми будемо бачити реальне розподілення. Друга історія. Якщо в нас норма буде 200, у нас буде навпаки. Ось керамічна кулька буде в нас аж десь під верхом. І то так само, якщо там трошки підіб'ється ряд, все одно буде потоки рідини, і ця кулька не буде нам показувати. Може там підзабилася трубка, чи шайбочка, чи фільтрик той самий. Незрозуміло буде. А металева кулька якраз буде десь ось, ну, приблизно, грубо кажучи, це так. Тобто, щоб нам не займатися лишньою роботою, ці кульки закидати, нові вкидати, перекидати, просто вкидаємо дві. Коли в нас норма, там, грубо кажучи, від 15 літрів там, до 70, ну це грубо кажучи, ми завжди вкидаємо ось керамічну, таку напівпрозору, і зелену. Ну, для того, щоб вони різні по кольорам, був якийсь контраст. І, тобто, та сама історія. У нас мала норма буде та й догори, та й знизу, велика норма буде навпаки. Так, і не забуваємо, дуже часна проблема, клієнти забувають просверлити отвір під манометр. Ми манометр вкручуємо ось такий отвір, тому що не завжди сюди манометр і ставлять. Можна і такі адаптери, можна збоку. Ну, тобто, дуже різні варіанти. Далі, що ще хотів сказати по ось тих ветертомірчиках. У нас ось, як бачите, ось така конструкція. Ну, тобто, коли у нас ветертомірчик електронний, нам такого не треба. Ми вставляємо це форсунку в рампу і ветертомірчик. Дуже зручно, що в них є вирівнювачі потоки, вони також підпираються по програмі. Ось він тут встановлений. Це для того, коли в нас десь там з'являється кулька повітря. Кулька повітря нас заштопорює крильчатку. Тобто рідина йде, а крильчатка стоїть і сигналізує нам оператору, що забитий ряд. І для цього вони зробили ось такі вирівнювачі потоків. Вони так само в програмі там все воно все воно показує, що нам треба скомбінувати, які ці всі ці нам запчастини треба взяти і поставити. Так, далі, що я хотів ще розповісти. Ну, ось фільтрики, ось вони є різні на форсунку, є на 100 меш, ось вони два такі, просто це металева нержавійка, це пластмасова, ой, вибачаюсь, 50 меш, ось 100 меш, така вона дрібна сіточка. Тобто, ну, вони дуже функцію свою виконують, їх треба ставити, тому що всякий бруд, особливо з касів, навіть крізь подвійну фільтрацію грубої тонкоочистки фільтра все рівно щось десь та й попаде. А ще буває десь там щось почистили, щось там ще щось. Так що ось така скоби виконані з нержавійки, вони нержавіють. Тобто це теж такий жирний плюс цього всього. Також у компанії Вільгер є представлені запчастини для оприскувачів. Є корпуси форсунок, в них 32 труба, дюйм 1/4, якщо в дюймах. Також є ось такі корпуси, можна ось так навіть перекривати. Ось така. Тобто дуже великі варіації під різні ці. Ось таке навіть з двійним є, ну тобто дуже великий варіант. Є в них також під євро ковпачок ось зразу. Тобто якщо ми не хочемо використовувати ковпачки Вільгер, ми використовуємо свої там T-Jet, Hypro. Це все є ось в такому вигляді. Різних варіацій, різних цих. Також в них є адаптери, тобто під євроковпачок. Ось такий. Також є адаптери під різні наконечники. Hardy, T-Jet, Hypro і Вільгерівський є наконечники. Також вони підбираються, нержавійка. В принципі, ну, в них дуже такий асортимент широкий в цьому плані. І дуже легко, і в чому перевага, що дуже легко підбирається. Тобто проблем з цим абсолютно немає. Так що, в принципі, ми користуємося вже четвертий рік. Ну, в общем, дуже довго користуємося цим. І, в принципі, дуже задоволені. Воно свою функцію виконує цілком. Практично, зручно, зручно в монтажу, питань немає.
Так, і ось заходимо на сайт Вілгера. Wilger.net. Відкриваємо тип Wizard інструменти, і ось у нас є обрахунок. Ми дивимося, вибираємо там одиниці виміру, швидкість, норма, відстань між форсунками, густина 11 фунтів на галон, це 1,3 десь наші густини відповідає. І ось артикули, це для ОРС шайб. Бачите, підходящий жовтий колір, можна роздрукувати табличку з тиском, швидкістю для механізатора, якщо це механічна система. В принципі, все дуже просто. Ось комбо-джет форсунки. Кольори однакові, просто різний артикул і все те саме. Тобто розбивка по тиску, швидкість. В принципі. Далі можна розрахувати ротометр. Ось так само вбиваємо всі дані. Ось ми бачимо швидкість потоку, який нам підходить. Це в нас для клонометрозмірів вирівнювач потоків. Якщо ми зайшли навіть сюди, тут навіть прораховується. Так, і ось стакани ротометрів. Стандартний потік, низький потік і ультранизький. Тобто у нас тут немає зеленого кольору. Ну, в принципі, це кульки силкон, це зелений колір. Ось бачите. Так, тут ми можемо розпилювачі підбирати наконечники. Вибираємо шим або звичайне шим, тобто це коли система Hawkeye, там Airflex кейсовська. І ось нам підбирає, це в нас вибираємо конкретний наконечник, по конкретному це ось найкращий результат. Тобто так само по кольору, по артикулу підбирається, все розписано, розмір каплі, процент дрейфуючих капель, корисних капель, тиск, швидкість. Все тут зрозуміло. В принципі, те саме є і на телефоні. Так. От можна по конкретному наконечнику. Зараз ми вибираємо знижче. Як бачимо, можемо вибрати номер наконечника зверху. Там, і тут ось розписує нам по конкретному наконечнику параметри. Тобто, якщо ми маємо наконечник якийсь, ми можемо вибрати і подивитися його характеристики. Щоб у нас є якийсь конкретний. Кут розпилення навіть можна вибрати, ну, відстань між форсунками, навіть коли які нам три каплі, тобто можна вибрати маленькі, середні. В принципі, тобто дуже, дуже зручний пошук. Насам можна з комп'ютера зайти, є на телефоні програма. Бачимо середній діаметр об'єму, ну, тобто всі параметри, ну, агроном цим займається, він, в принципі, має розбиратися в цьому всьому, в цих всіх питаннях. Так, у нас програма на телефоні, вона є на iOS і на Android, тобто все те саме, просто що англійська мова, я не знаю, якщо системна російська буде, можливий переклад. Так, ось вибираємо, це для пошуку наконечників, це для PVM системи, ось, наприклад, Hawkeye, швидкість, вибираємо, тут навіть список ось є цих систем, Capstan, KSM Command, John Deere, ну, тобто, зрозуміло, на міжряддя. І ми можемо, тут нам треба забити конкретний цей розмір. Я не знаю, я просто в оприскуванні не дуже спеціаліст. Так, ось по звичайній системі все те саме. Швидкість забиваємо. Тут все те саме, просто без PVM. І ось підбирає нам. Ну, якщо підбирати наконечники, то, як на мене, то зручніше це робити з комп'ютера. Так як ширша таблиця і все інше. Ось ми перейшли до нашої спеціалізації, там, де підбирається під форсунки наші комбо-джет або ОРС. Оце під ОРС шайби ми підбираємо. Під вилив добрив, там знизу фітілайзер, якщо ви бачите. Тобто,
все те саме. Ну, от якщо такі підбирати, то ну, я користуюсь з телефона програмою. Швидко і зручно, в принципі. Норму треба швидкість ввести, міжряддя і густину. Густина, не забуваємо, 11, бо це американська. Ось так само по ротометрах і по електронних витратомірах, там який вирівнювач потоку нам потрібен. Так, в підсумку, що я хотів би сказати. Дзвоніть, звертайтеся, заходьте в інтернет-магазин, замовляйте. В принципі, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал. І все буде Україна.